Доброго вечора. В прямому ефірі вам бажає служба інформації Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Протягом наступних 26 хвилин інформаційний підсумок першого робочого дня тижня поточного поглядом нашої команди. В студії Павло Москальов. Мої вітання і насамперед про головне стисло. На центральному міському стадіоні відбувся турнір зі змішаних єдиноборств в пам'яті бійця батальйону «Азов» з позивним «Балаган». Миколаївщину перевірятимуть на реалізацію державної політики у сфері цивільного захисту, техногенної пожежної безпеки. Український кавун – солодке диво, фестиваль у Голій пристані на Херсонщині. Ну а тепер про це та інше більше. Отже, по кількох містах пройшли заходи із вшанування загиблого рік тому бійця батальйону «Азов» із позивним «Балаган». В Миколаєві на центральному міському стадіоні відбувся турнір зі змішаних єдиноборств, присвячений пам'яті героя. Андрій був громадянином Росії, проте тривалий час мешкав у Миколаєві. А коли на Майдані Незалежності розгорнулись події Революції Гідності, став активним її учасником. Коли розпочалась антитерористична операція, записався до добровольчого батальйону «Азов» під позивним «Балаган». У 22 роки, рятуючи побратимів, загинув в бою під Мар'їнкою Донецької області 4 серпня минулого року. Миколаївці пам'ять свого фактично земляка вшанували турніром зі змішаних єдиноборств. Протягом всієї неділі на ринг виходили і юніори, і професійні спортсмени. Ребята відкликнулись з різних городів України, приїхали, поучаствовали. На самом деле, це дуже тяжелий турнір, тому що зараз сонце дуже сильно жарило. Зараз більш комфортна погода буде. Ну, от ті, хто іменно з самого утра боролись, бились, вони, звісно, достойні уваження. Спекотно цього дня було не тільки в Миколаєві, а й на ринзі. Звичайно, що найбільш видовищними були бої важковаговиків-професіоналів. Споглядаючи, як б'ються спортсмени, згадуєш інших хлопців, які зараз б'ються в іншому місці. І нагорода для них єдина і найголовніша – мир. Олена Міщенко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Це мала б бути прес-конференція голови Миколаївської обласної державної адміністрації Вадима Мєрікова. Втім, державні справи покликали очільника області до столиці. Замість нього із журналістами зустрілись представники громадської організації «Слово і діло», чиї аналітики протягом певного часу моніторили, що обіцяв Вадим Іванович і що вже виконав. Адже 41% реалізованих обіцянок – такий результат озвучений сьогодні. Організатори сьогоднішньої зустрічі дали гучну назву – відповідальність регіональних еліт, обіцяне та зроблене губернатором Миколаївщини Вадимом Меріковим та народними депутатами-мажоритарниками. Активісти громадської організації «Слово і діло» проаналізували рік роботи керівника області на посаді. Так, за 365 днів Вадим Меріков дав аж 49 обіцянок, 20 вже виконані. Всі інші, за словами як активістів, так і представників прес-служби облдержадміністрації, в процесі. Якщо не сьогодні, то завтра будуть реалізовані. Самого ж губернатора члени громадської організації назвали людиною, яка до своїх зобов'язань ставиться відповідально. Якщо ж говорити про безпосередні результати, от які на сьогоднішній день ми маємо, то це 41% відповідальності Вадима Івановича за ті декларації, які він озвучував публічно. Я нагадаю, що «Слово і діло» моніторить і бере до уваги лише ті декларації, ті обіцянки, які були зафіксовані і висловлені, так би мовити, прямою мовою. Реалізовані та ті, що в процесі, обіцянки керівника області, члени громадської організації умовно поділили на дві категорії. Локальні – це, наприклад, допомога з ремонтом житла учаснику антитерористичної операції, або ж щось на кшталт, та реформування на місцевому рівні, куди віднесли створення ради підприємців, електронної системи закупівель, збереження мережі дитячо-юнацьких спортивних шкіл, передачу Миколаївського аеропорту до іншої комунальної власності, придбання шкільних автобусів тощо. Втім, найбільше виконано обіцянок у сфері національної оборони та безпеки. Цікаво, що активісти назвали Вадима Мерікова одним з лідерів і в наступному. На ряду із списком відповідальних його також ще можна віднести і до когорти тих очільників областей, які досить багато обіцяють. Більше обіцяють лише керівники Черкаської та Харківської областей.
Що ж до діяльності інших еліт депутатів-мажоритарників, то найбільш безвідповідальним назвали Артема Ільюка. Найсумлінніші, на думку членів громадської організації, Борис Козир та Андрій Вадатурський. Щоправда, Ільюка моніторили з перших днів політичної кар'єри, всіх інших представників Миколаївщини тільки з початку роботи у Верховній Раді. Як і в процесі аналізу діяльності Вадима Мерюкова врахували лише останній рік, проведений в кріслі голови облдержадміністрації. Прес-служба обіцяє, що найближчим часом Вадим Мерюков таки зустрінеться з представниками засобів масової інформації. Марія Савицька, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І на Миколаївщину завітали представники Державної служби з надзвичайних ситуацій з усієї України. Впродовж тижня комісія буде оцінювати організацію комплексної перевірки стану реалізації державної політики у сфері цивільного захисту та організації роботи з питань техногенної пожежної безпеки області. Крім рятувальників з усієї України, на нараді були присутні представники всіх підрозділів рятувальних служб області, голови районних рад, міські голови, керівники структурних підрозділів облдержадміністрації. Перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук закликав присутніх з усією серйозністю та відповідальністю реагувати на поставлені завдання та гідно представити Миколаївщину. Нас нету моє, наше і не наше, нас є спільне, наше державне, чоловічське. И поэтому, если где-то что-то происходит, вы, как руководитель, должны быть всегда на чеку. И вот нас сегодня сказали, и нам дали план работы на эту неделю, чтобы вы знали и чтобы вы понимали. Мы до конца его не знаем. Мы до конца не знаем, когда может возникнуть вводное в любом районе, в любой ситуации, на любом предприятии. К этому мы должны быть готовы. За даних погодних умов та ситуації, яка склалась в країні, кваліфікована, вчасна та професійна підготовка всіх підрозділів ДСНС завжди повинна бути на вищому рівні. Вже наступного понеділка будуть відомі результати навчань та виставлена оцінка роботи всіх служб цивільного захисту Миколаївської області. Юлія Анісімова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Призупинити несанкціоновані земельні роботи, які відбуваються без відповідних для цього дозволів на прибудинковій території, вимагають жителі будинку по вулиці Генерала Свиридова, 37. Занепокоєні вони тим, що господарі приміщення, яке будується поруч, намагаються спрямувати каналізаційні стоки до колектора їхнього будинку. Активна група мешканців старенької багатоповерхівки обурені тим, що на їхній прибудинковій території виконавці замовних земельних робіт влаштували безлад. Не знайшовши будь-яких пояснень і дозволів на такі дії, вони звернулись до представників місцевого самоврядування, намагались зв'язатись з власником майбутнього закладу, але порозуміння не знайшли. Тоді жителі викликали оперативну групу Ленінського райвідділу міліції. Після цього роботи було призупинено до з'ясування обставин ситуації, але зранку наступного дня роботи було відновлено. Из этого промышленного объекта, который имеет свой собственный колодец канализационный, они могут прекрасно туда, и всегда канализационные воды туда выходили. Почему-то они решили все свои воды канализационно отводить прямо под подъезд нашего дома. Вот, пожалуйста, можете обратить внимание, который постоянно заливается. Даже не хватает мощности, то есть количество не рассчитано даже для самого дома, этого колодца маленького. А уже если еще они начнут выводить свои все воды канализационные под дом, то мы просто утонем, извините, в фекалиях. Нас никто не слушает, нас просто никто не слушает. Власник цього об'єкту, який споруджується по проспекту Миру, побажав залишитись невідомим. Робітники, які проводять ці роботи, лише виконавці. Згодом до жителів будинку прийшла і представниця ЖЕКу. Если у них эти тех условия, я посмотрю, разрешено это или нет. Ну, разрешаю не я, хозяйка этих сетей не ЖЭК. А придомовая территория? Николая Водоканал. Придомовая территория наша. Ну, считаете, что вот это, вы же хозяйка, вот это вы считаете нормально, вот это? Это делается на ваших глазах. Там клумба была, мы за свои деньги вы, сами начальник все высаживали, ЖЭК. Своими силами как что копали. Мы же клумбу сделали. Мы у себя в ремонт сделали в подъезде, чтобы жить по-человечески. Незважаючи на всі звернення і прохання, мешканці роз'яснень не отримали. Особи, які дали дозвіл і є замовниками робіт, поки що їм невідомі. Вони занепокоєні, що каналізаційна система будинку не витримає скидання додаткових стоків. Пізніше з'явився чоловік, який намагався запевнити, що документи є і проблем з каналізаційними стоками в жителів будинку не буде. Але коментувати ситуацію на камеру відмовився. Та я взагалі не знаю, що на вікні нарисовано.
Я поехал, пока, да, разбираться. Потому что у вас никаких документов. Не можно минуту ваш комментарий? Нет. Почему? Выбачай. Почему? Я не при делах, я что мог, я вам все сказал. Да я помочь вам немножко в ситуации разобраться. Ось такі аргументи. Технічну документацію і план робіт активістам також не показали. Ніяких дозвільних документів на проведення цих робіт немає. Чому ми требуємо приостановити незаконні ці всі роботи, повністю зарити та все і встановити нашу придомову територію? Жителі будинку стверджують, що в документах технічними умовами передбачено заміну водогону, а не каналізаційних труб. Група мешканців будинку пообіцяла продовжити з'ясовувати ситуацію та вимагати припинення неузгоджених робіт, які можуть зашкодити їхньому будинку. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В ході засідання виїзної колегії обласного департаменту соціального захисту, в числі інших, було порушене питання підтримки людей з обмеженими можливостями. Незважаючи на роботу влади і громадських організацій, в цьому напрямку проблеми залишаються. У Миколаївській області на даний час проживає більше 60 тисяч інвалідів, серед них більше 25 тисяч з ураженням опорно-рухового апарату і нервової системи. Більше 3 тисяч з них пересуваються на візку. Для того, щоб всі вони почувалися повноцінними громадянами, найперше, що повинно бути – безперешкодний доступ до об'єктів інфраструктури. На жаль, більшість таких об'єктів у Миколаєві все ще залишаються фактично непристосованими для людей з обмеженими фізичними можливостями. Міський транспорт не обладнаний для перевезення пасажирів з особливими потребами. Не в повному обсязі обладнані пандуси, ліфти та бордюри. За результатами моніторингу та інвентаризації соціальних об'єктів в області виявлено близько 700 непристосованих до відвідування інвалідів. Все це потребує і належної роботи на місцях, і фінансування. Про цю проблему говорять вже не один рік, але до кінця вона так і не вирішена. За останні півтора роки дуже багато роботи було проведено з цього приводу, бо з'явилися нові пандуси, з'являються нові умови. Звісно, багато чого упирається в кошти, які додатково потрібні, але якщо постійно звертати на це увагу і головам райдержадміністрації, і окремим структурам і установам. Робота триває, але вона, на жаль, не охопила всі райони чи всі села. Ще доступності, про 100% доступність говорити дуже рано. А це означає, що люди обмежені в своїх можливостях вільно пересуватися. Сповна відчувають складнощі життя вже за порогом свого будинку. Адже у багатьох багатоповерхівках через необладнані ліфти та відсутність підйомників багато інвалідів роками не виходять зі свого помешкання. Олександр Молодцов, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Триває літо, а це означає, триває дачний сезон. Городяни фактично мешкають у заміських будиночках. Часто недбала організація дачного побуту призводить до пожеж. Саме тому рятувальники Миколаївщини проводять численні рейди з садовими товариствами, аби зайвий раз нагадати про правила поводження із вогнем. Люди, на жаль, не завжди дослухаються до вказівок рятувальників і в результаті шкодують про це, прощаючись з майном чи власним здоров'ям, а інколи і життям. З метою профілактики виникнення пожеж рятувальники Миколаївщини завітали до садового товариства «Зорька» Корабельного району Миколаєва. Сьогодні ми проводили рейд в дачному кооперативі «Зорька» на тему правила поведення в жилі. Розказували людям, як потрібно себе вести, коли уходять во время отдыха. Не нужно оставлять как бы, технику включенную, следить за проводкой, следить за тем, когда палят траву, вот особенно сейчас летом, когда ее вырывают и палят. Рассказывали про технику, не нужно там придумывать что-то себе, ну, какую-то самодельную технику, то есть следить за ней, уходя следить за ней, следить за проводкой, переноски тоже следить за ними. Рятувальники побували у 50 дачних садибах, поспілкувались про пожежну безпеку не тільки з дорослими. Провели корисні та водночас цікаві бесіди з дітьми, розповіли про те, що в кожному разі не можна бавитися сірниками, запальничками та свічками, адже подібні ігри – найкоротший шлях до великої біди. Всім власникам садиб, з якими довелося поспілкуватися, було надано спеціальну листівку із зазначенням основних правил безпечної поведінки та екстреним номером служби порятунку 101. Вікторія Кушніренко, телевізійні новини Миколаївщини.
Цьогоріч 15 миколаївських скаутів побували в Німеччині в рамках програми «Біактів». Познайомилися з історією України, побачили, як влаштований побут за кордоном, та, що найголовніше, обмінялися досвідом із представниками такої ж організації. Але на цьому реалізація програми не завершилась. Хлопці та дівчата, котрі приймали миколаївців у себе вдома, приїхали в гості і до нашого регіону. Знімальна група телеканалу «Миколаїв» побувала в таборі, де представники з Німеччини спільно з миколаївськими скаутами та гостями з Дніпропетровська провели декілька останніх днів цьогорічної програми «Біактів». Програма «Біактів. Обмін досвідом» поєднала починання близько 400 хлопців та дівчат з Німеччини та України. Гості за кордону протягом декількох тижнів мешкали у звичайних сім'ях, відвідували миколаївські музеї та знайомилися із культурою. Завершенням програми заходів, підготовлених миколаївцями, став скаутський табір «Істоки». Організатори зазначають, що порівняти дві частини програми «Біактів» – українську та німецьку – неможливо. Канва однакова, а от сама непосредственно наполнение, само наполнение, оно разное, потому что у нас разные ментальности, разные способы жизни. У них, к сожалению, нельзя разжигать костры, поэтому, когда приехали ребята к нам, и они видят, что у нас можно разжигать костры, естественно, в условном месте, то можно хорошо посидеть возле костра, то их это очень удивило. Низку заходів, підготовлену на цей день, скаути об'єднали під назвою «День української культури». Найбільше уваги гості приділили майстер-класам. Навіть долучилися до процесу. Показували, як виготовляти ліхтарики за допомогою свічки, паперу та пластикової пляшки. Самі ж взялися навчатися робити сувеніри із паперу та тканини, різьбленню по дереву, ліпки з глини, плетеню вінків та навіть куховарству. Що за День української культури без справжніх вареників? Тут, на одному із майстер-класів, навчають їх виготовляти. Дівчата вже зробили близько 150 штук. І ще стільки ж планують зробити. Поїдуть німецькі скаути додому наприкінці цього тижня. Але зізнаються, що шкодують. Мовляв, часу, аби встигнути все, замало. Навіть не очікували, що так сподобається. Ganz besonders gut hat uns natürlich die Gastfreundschaft gefallen. Прежде всего, нам очень понравилась гостеприимность людей в Украине. Здесь очень милые люди, красивые девушки и очень-очень вкусная еда. Поэтому за эти 2,5 недели мы просто наслаждаемся. Охопити всі підготовлені скаутами заходи майже неможливо. Цього дня були і прогулянки, і навчання, і пляжні ігри. Брак часу, зазначають організатори, зіграв ключову роль. Проте ніхто не скаржився. У цьому таборі організували ще й спеціальні велопробіги. Своєрідні історичні екскурсії по місцях Петрово-Солонихи. Слід зазначити, що Петрово-Солониха на 50 років старша за Миколаїв. Денис Іванов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Але на цьому програма на Миколаївщині не завершилась. Ввечері того ж дня представників скаутського руху з Німеччини і Дніпропетровська організували ще й вистави. А про це ми будемо розповідати вже у наших наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. Слідкуйте за нашими ефірами. Український кавун «Солодке диво». Вже 12 років поспіль фестиваль під такою назвою відбувається в місті Гола Пристань на Херсонщині. Скуштував солодкого продукту мій колега Федір Бондар. Він ділиться своїми враженнями. Фестиваль «Кавуна» – це лише одна з візитівок Голої пристані, але, мабуть, найяскравіша. У центрі уваги – кавун, але поруч із ним – інші баштанні культури – диня, гарбуз, усілякі страви з них, а також овочі та картопля. Всі ми прекрасно знаємо, що таке від землі виростить якусь продукцію, але показати її, треба обов'язково, щоб люди знали, що це вирощено своїми мозолями, потом і руками. Це обов'язково. І тому ми зробили таке свято іменно виробників. Чому кавунове? Тому що ви всі знаєте, що самі лучші кавуни – це херсонські, всі говорять. Які б вони відділи б не були, кажуть, це херсонські. І самі лучші кавуни на Херсонщині – це голопристинські. Серед постійних гостей фестивалю – керівники багатьох міст України, вітчизняні і закордонні підприємці та дипломати. Коли ми знали, що є такий фестиваль, нам было просто интересно, но когда мы приехали здесь и видели, что происходит в самом деле, когда мы видели, какой урожай у вас получается здесь, мы были просто удивлены.
Кавун, як багатогранне явище, давно став для голопристанців символом рідного краю. Пам'ятник солодкій та корисній ягоді багато років прикрашає міську набережну. Поруч – монумент дині. Цього року відкрили пам'ятник гарбузу. Наступного планують увічнити помідор, оскільки баштанним культурам вже віддали належне. Сьогодні свято, велике-велике свято кавунячість диво. Такі кавуни, як на Херсонщині, як Голопристанщині, немає так ніде. Ми радуємося тому, що люди виростили, фермери виростили такі диво природи, приложили свій труд, свій розум, свої руки. Я дуже люблю це свято, тому що можна їсти кавуни і свято. Кавуни любиш? Так. Да. А чому? Тому що вони сладкі. То, що символ Херсонщини, ви, я думаю, знаєте. От. Дуже солодкі, дуже смачні. Спасибо нашому меру Анатолію Петровичу за то, що кожен год організовується цей праздник. Ми всіх-всіх приглашаємо прийняти участь, відвідати наших смачних, вкусних кавунів, динь. Всіх запрошуємо на Голопристанщину. А ще саме в Голій пристані діє основний в Україні науковий заклад, що вивчає проблеми та перспективи баштанництва. У нас дуже плідні стосунки. Це з Ніколаївським аграрним університетом. У нас закладено щорічно, і в цьому році закладено десь дослідне поле, чи там демо-поле, як сьогодні його називають, де представлені наші сорти не тільки баштанних культур, але й овочів, помідори, перець солодкий. До речі, серед учасників ярмарку були представники сільгоспідприємства Миколаївщини. За фестивальним дійством я стежив разом із моїми колегами, творчою групою програми TV Travel в особах Яни Покітько та Ігоря Дорошенка. Я так наїлася, я не можу жити. Я вже їх їла ці арбузи, мені сніться. Їх репортаж про свято кавуна в Голій пристані вийде в ефір за кілька тижнів. А я розповім докладніше про фестиваль у програмі «Південні лани». У вівторок, 11 серпня, початок о 20:00. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Тож вирушаємо всі на Херсонщину куштувати кавуна. У ці спекутні дні активна молодь Миколаєва проводить свій час цікаво і з користю. Не за моніторами своїх комп'ютерів, не на дивані, а на семінарах літньої школи лідерства. Днями стартував її другий етап. За ініціативи молодіжної ради партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» пройшла стратегічна сесія «Миколаїв – місто комфортного життя». Один з її організаторів, В'ячеслав Сімченко, наголосив, що такі зустрічі потрібно проводити частіше і бути активними не тільки в соцмережах. Зібратися всім в одному місці і зробити, ну, це модне слово, «мозговий штурм». Правильно я говорю, на виробітку каких-то нових ідей, нових концепцій, дати можливість молодим активним ребятам проявити себе. На запрошення організаторів відгукнулося чимало небайдужих миколаївців. Серед присутніх були студенти, підприємці, представники влади, а також активні громадяни, які прагнули зробити свій внесок у розвиток міста не тільки на словах, а й на практиці. Здесь объединены не только молодежные лидеры, не только студенты, но и к нам пришли и предприниматели, люди из бизнеса, работодатели, которые могут не просто на словах, но и на своем личном опыте поделиться именно тем, что так необходимо для молодежи. Захід проходив у цікавій ігровій формі. Всіх учасників поділили на групи вулиці, і вони по черзі обговорювали і пропонували рішення конкретних завдань, які перед ними вставив один із спеціально запрошених гостей – народний депутат України Андрій Вдатурський. Підсумовуючи зустріч, головний тренер літньої школи лідерства Валентин Бельський підкреслив, що цінує креатив та безкінечні ідеї гостей семінару. Звісно, ми повинні фіналізувати наші мероприятия і мы подытожим результаты презентациями. Лидеры каждой команды, каждого стола будут презентовать свои проекты и предложения по направлениям, которые мы предложим для разработки.
В літній школі лідерства пройшли навчання більше 260 учасників. Найближчим часом також відбудуться семінари та тренінги для студентів та підприємців. Їхня мета – зробити наше місто кращим, згуртувати молодь, дати старт новим ідеям і спробувати свої сили в нових проєктах. Хто зна, можливо, це дасть старт тому, що Миколаїв дійсно стане містом комфортного, заможного життя. Оксана Слуцька, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Серпень – найкращий час, аби загадувати бажання. Саме в останній місяць літа відбувається таке астрономічне явище – метеорні потоки. Персеїди – найбільш тривалий за часом та найпопулярніший для спостереження метеорний дощ. Його пік припадає на ще теплі серпневі ночі, причому сам зорепад є одним із найбільш яскравих. Метеорний дощ Персеїди здавна відомий людству. Земляни спостерігають за ним вже більше 1200 років. Утворюється метеорний потік в результаті щорічного проходження Землі через шлейф пилових частинок, випущених кометою Свіфта Татла. Сама комета має період 135 років. Вот. Самое ближайшее прохождение ее было в 1992 году. Вот. Но она не так ярка, как вот это вот хвост, вот эти вот частички, которые от нее остались. Саме те, що серпневі метеорні дощі – це часточки комети Свіфта-Татла, виявив італійський астроном Джованні Скіапіреллі у 1866 році. Найдрібніші часточки розміром з піщинку згорають в земній атмосфері, утворюючи зоряний дощ. Швидкість метеорів дуже висока – приблизно 59 кілометрів на секунду. Так, це не падаючі зірки, але все одно цей момент прекрасного, удивительного, він... остається, і якщо вам пощасливиться, то ви загадаєте, і ваше бажання сповниться. Найбільшу кількість падаючих метеорів можна буде спостерігати в ніч з 12 на 13 серпня. Це пік метеорного потоку Персеїди. В цю ніч швидкість падіння становитиме від 60 до 100 зірок на годину. Ви можете вийти ночі, желательно за город, щоб мінімізувати городську засвітку, це от загрізнення світове. И просто лечь на природе, постелить какое-нибудь покрывало, лечь, поднять голову. И где-то через полчаса, так как глазу нужно привыкнуть к темноте, вы начнете замечать мелкие прочерки света. Найкраще падаючі метеори буде видно після 23 години, якщо дивитися у північно-східному напрямку. Яскраві спалахи на небі можна буде спостерігати до сходу сонця. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. Ви хочете, щоб ваша мрія обов'язково здійснилася? Вирушайте в ніч на 12 серпня за місто, спостерігайте за персеїдами, і все обов'язково в вашому житті буде гаразд, так само, як і в нашій країні. Все найкраще, до побачення.